Глава двадцята на волі об'явили волю, кріпаки, кидали роботу та йшли в шинок волю женити. Але треба було ще відробити панам два роки. Піднялася спірка, змагання, а тут підскочила гаряча пора ранка, косовиця, жнива, молотіння нового хліба. Ніколи було дихнути не те, що одному чіпсі з товариством немає клопоту. Протоплять хату гнилою соломою, вкрадуть курку, спечуть, з'їдять, отим і тепло, і ситі. Люди дивились на таке життя та хитали головами. Ось наступили святки, гульня розвернулась на всі боки. Чоловіки усього села не вилазять з шинку. Жінки, не бачивши своїх чоловіків вдома третій день, пішли до батюшки й матушки жалітися не помогло. У тому ж таки шинку, за чаркою горілки, завели кріпаки розмову про те, що пан Василь Семенович Польський повинен заплатити їм за два роки. На завтра ще чуть стало сіріти. Зібралися коло волості, взяли старшину із собою та пішли до пана в Красногорку. Пан відмовився платити гроші, звинуватив піщан у тому, що вони бунтовщики. І вночі, як пішли люди по домівках, звелів запрягти коні і вкупі з жінкою покотив у Гетьманське. На другий день у пісках знову збирали громаду приїхав становий з посередником, а незабаром слідком за ними вступила москалів сила. Посередник Кривинський став допитуватись, чого піщани бунтують. Громада стояла на своєму, вимагала, щоб пан заплатив за два роки, і тоді за діло взялися москалі. Піднявся крик, гвалт, щепилася бійка з москалями. Чіпка побачив. Як упав старий дід Улас, закипіло його серце, заболіла душа, біга поміж козаками, закликає їх допомогти кріпакам. Його товариші, Матня Лушня, Пацюк, як побачили, що не переливки, та тільки видно, через село, кинувся по допомогу до Грицька, той мовчки мерші від Чіпки та в чужий город, та й присів за лісою. Кинувся Чіпка до кріпаків. Тут його і схопили, довго борсався він у руках москалів, ще довше його били, ні крикнув, ні застогнав, остав, наче з хреста знятий. Обняло його зло нелюдське на панів, на москалів, на своїх братчиків.